Це не недолік, це інша краса. Саме так назвала свою колекцію білизни для жінок, які пережили мастектомію – операцію з видалення молочної залози. 15-річна Анна Лисенко. Дівчина каже, комплект складається з бра, у якому є одна чашечка, інша – це просто тканина. Загалом матеріал – це бавовна плюс 8% еластану. Також матеріал фурнітури – це пластик, кольори – чорний, білий, бежевий, червоний, тому що це стандартна колекція на кожен день. Декор – це вишивка у вигляді квітів на місці так званого шраму. Анна Лисенко розробила комплекти у двох розмірах. Не можна замінити, як, наприклад, розмір 65Е на 70D. Для цих жінок це неможливо, вони звичайний бра вже носити не будуть. Зі своєю ідеєю Анна виграла гран-прі освітнього модулю «Легка промисловість» від громадської організації STEM-SFEM та українського бренду жіночої білизни, який відбувся в Києві. Захід тривав 2 дні. В ньому взяли участь 30 дівчат з 15 міст України. Ми працюємо з усіма, хто ще не обрав свою професію, не обрав вищу освіту. Тому цього разу це були дівчата від 13 до 19 років. Дівчата послухали лекції щодо історії розвитку моди одягу і впливу змін в світі на те, як змінюється одяг. Також дівчата познайомилися з жінками, які зараз працюють в галузі. Це все ми робимо для того, щоб дівчата могли зрозуміти, от я б хотіла робити те саме, або я б ніколи не хотіла робити те саме. І хоча Анна в майбутньому планує працювати у сфері IT, каже, участю у цьому конкурсі, присвяченому легкій промисловості, зацікавилася. Насправді, легка промисловість взагалі для мене щось нове, незнайоме. Але ось так вийшло, легка промисловість у мене гран-прі. На початку модулю дівчата отримали завдання розробити власний комплект білизни, потім представити свої ескізи. Анна розповідає, ідея створення бра для жінок з мастектомією у неї виникла одразу. Я бачила фотографію усміхненої жінки, і мене це дуже надихнуло. Я бачила цю посмішку, тобто, звичайно, білизна робить людину таку щасливу. Вона так, без одної молочної залози, але вона така щаслива. Це мене дуже надихнуло. Голова громадської організації STEM-SFEM Єлизавета Коренко каже, у роботах учасниць оцінювали в першу чергу ідею та наскільки реалістичне її виконання, крій виробів і матеріали. Анну ми обрали, тому що в неї була дуже цікава ідея. Вона взяла реальну проблему, яка існує. Вона взяла сегмент ринку, який зараз недопредставлений загалом і в світі також, але в Україні особливо. І намагалася знайти реальне, реалістичне рішення. А по-друге, вона дуже добре адаптувала свій дизайн, свої моделі саме до фізичних особливостей жінок, які пережили ту мастектомію, і навіть адаптувала їх також і під різні розміри. І то саме тому її колекція і отримала гран-прі. Анна Лисенко виграла можливість 2 тижні стажуватися в одному з українських брендів жіночої білизни. Це найкраще, що могло тільки статися для мене. Дуже приємно. Єлизавета Баздарєва, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.